останній ривок. В Україні офіційно стартував другий тур виборів. Не паліть сухості, як дурна традиція перетворилась на загрозу для життя та довкілля. Маленький геній музики. Нью-Йорк у захваті від таланту юних композиторів. Говоримо про події, якими почався новий тиждень. Я, Ольга Бондарчук, вітаю. Ну, а почався він з нових обстрілів противника. Від самого ранку окупаційні війська з гранатометів атакували українські опорні пункти поблизу Кам'янки, Авдіївки та Опитного. Біля селища Золоте-4 на Луганщині працював ворожий міномет 82-го калібру. Минулої доби ворог 10 разів прицільно атакував наші позиції. Одного військового поранено. Із потужних мінометів бойовики цілили біля Попасної, Катеринівки і Водяного. З великокаліберних кулеметів накривали вогнем околиці Гнутового, Широкиного та Новотроїцького. Українські армійці дали гідну відсіч, знищили бронетранспортер супротивника. За даними розвідки, 4 окупантів ліквідовано, 14 поранено. Контрольний пункт Мар'їнка, який нещодавно обстріляли бойовики, досі закритий. Таке рішення командування об'єднаних сил ухвалило через загрозу життю військових та цивільних. Як відомо, у п'ятницю ворожий снайпер поранив там українського прикордонника. Не працює КПП «Гнутове», його закрили на реконструкцію. Мали відкрити сьогодні, але продовжили роботи ще на день, звітує прикордонна служба. Решта пунктів пропуску працює у штатному режимі. Сьогодні офіційно розпочався агітаційний період другого туру. Всі українці, які збираються на дільниці, мають перевірити себе у списках, навіть ті, які голосували у першому турі. Про це нагадують і в ЦВК, і в Комітеті виборців України. Там нагадали правила для зміни місця голосування. Для цього потрібно подати відповідну заяву до органів Державного реєстру не пізніше, як за 5 днів до дня волевиявлення. Напередодні ж ЦВК офіційно оголосили результати першого туру президентських виборів. Володимир Зеленський і Петро Порошенко пройшли у другий тур, який відбудеться 21 квітня. Його результати Центрвиборчком має оголосити до 1 травня. Петро Порошенко готовий до дебатів на НСК «Олімпійський» і назвав дату 14 квітня. Мовляв, Володимир Зеленський хотів виступати на стадіоні, то хай буде стадіон. І запрошує всі канали та глядачів до них долучитися, щоб обидва кандидати змогли висловити свої плани та думки щодо майбутнього України. Та Володимир Зеленський висунув нову вимогу. У Фейсбуці написав, що хоче, аби дебати відбулись на Олімпійському не 14, а 19 квітня. Але за законом, цього дня офіційні дебати мають проходити на суспільному телебаченні. Мовний закон знову на порядку денному парламенту. Завтра нардепи розпочнуть роботу саме з цього документа. В Верховній Раді залишилось розглянути ще 862 поправки. Про це заявила перший віце-спікер Ірина Геращенко. За її словами, відразу після мовного закону депутати мають перейти до нового проекту закону про відповідальність за незаконне збагачення. Відразу після закінчення розгляду закону про функціонування державної мови, нагадаю, нам залишилося близько 800 поправок ще, ми маємо перейти до повернення в Кримінальний кодекс статті про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. У Страсбурзі відкрилась весняна сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Перший день приніс неприємну новину для української делегації. Проросійські лобісти домоглися розгляду резолюції про зміну санкційних правил, що, на думку наших депутатів, може повернути в асамблею представників Росії. Деталі в нашому сюжеті. Розгляд цього питання назрівав давно. Останні кілька років у ПАРЄ точиться кулуарна боротьба довкола повернення російської делегації, яка перебуває під санкціями від 2014 року. Москва бойкотує засідання і не платить внесків у Раду Європи, тож ризикує вже цьогоріч покинути організацію. Напередодні на закритому засіданні в ПАРЄ обговорювали імовірність змінити повноваження депутатів у контексті запровадження санкцій. За виступають представники Німеччини та Нідерландів. Вчора представники Німеччини висловились брутальними лайками в бік української делегації. Більше того, була ненормативна лексика. І таке вперше взагалі хтось почув в спілкуванні з делегатами ПАРЄ. Німці були роздратовані те, що їх не підтримали, і вони були ображені тим, що українці саме очолили цей рух протистояння з ними. Вранці бюро ПАРЄ вирішило провести на цій сесії термінові дебати. Зміну порядку денного винесли на розгляд сесійної зали.
Це велика перевага, що ми можемо провести термінові дебати. Ми вже не раз порушували це питання, тому я раджу всім підтримати його розгляд в асамблеї. Термінові дебати підтримали 2/3 присутніх. Проект резолюції, до слова, вже готовий. Він називається максимально нейтрально. Роль і місія парламентської асамблеї – головні виклики для майбутнього. І стосується, на перший погляд, звичайних процедурних змін. Тут жодне слово про Росію немає. Тут взагалі слова «Росія» немає. Тут лише можуть бути імплементовані речі, яких хоче Росія від асамблеї. І от тут якраз зовсім інша ситуація. У випадку, якщо цей репорт ухвалюється в цьому вигляді, це знижує роль парламентарів в асамблеї. Зараз їм пропонується, як написав в своєму твіті посол Великобританії, зробити хімічну кастрацію самостійно. Кулуарні переговори тривають, тож під питанням, чи підтримає асамблея цю резолюцію. І якщо так, то з якими поправками. Над ними вже працює українська делегація. Найважливіше – це знайти отой таку золоту середину, коли б ми могли якось ситуацію хоч якось виправити, але в той же час отримати підтримку в залі. Також на сесії депутати розглянуть ще одне болюче питання – боротьбу з відмиванням грошей і причетність до брудних фінансових махінацій деяких членів ПАРЄ. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. Рішення Світової організації торгівлі підтримує путінську війну проти України, вважає депутат Європарламенту Ребекка Гармс. У СОТ, нагадаю, визнали обмеження Росії українського транзиту виправданим. Олена Абрамович продовжить. Скаргу до Світової організації торгівлі Україна подала ще 2016-го, після того, як Росія заборонила залізничний та автомобільний транзит української продукції через свою територію. У Москві пояснили свої дії загрозою національній безпеці, мовляв, в Україні війна. У СОТ довго думали і врешті визнали, підстава виправдана. Та на думку євродепутатки Ребекки Гармс, такий висновок СОТ – не що інше, як підтримка Кремля. Що це за корумпований суд? Виходить, своєю постановою Світова організація торгівлі підтримує путінську війну проти України. Сьогодні СОТ заявила, ніби Росія мала право запроваджувати транспортні обмеження щодо України заради національної безпеки. Російська заборона заблокувала найкоротший шлях українських товарів на ринки Середньої Азії – Казахстану, Киргизстану, Монголії тощо. Український експорт до цих країн різко знизився, а спроби уряду запустити альтернативні маршрути через Чорне море та Південний Кавказ зазнали невдачі. Для СОТ рішення було непростим. Такого характеру справу там розглядали вперше. Україна, зі свого боку, має право на апеляцію. Тож крапку в цій суперечці ще не поставили. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Україні продовжує палати сухості. В ДСНС повідомляють про десятки пожеж цими вихідними. На Житомирщині у вогні загинуло літнє подружжя. Вони спалювали торішню суху траву біля свого обійстя. Вогонь перекинувся на чагарники і вже наближався до оселі. Подружжя кинулося гасити полум'я. В жінки загорівся одяг. Вона загинула ще до приїзду медиків. Її чоловіка з опіками доправили до лікарні, та на ранок він теж помер. Горіло на Дніпропетровщині. Біля села Голубівка вогнеборці загасили 2 гектари сухої трави і дерев вздовж дороги. На Чернігівщині приборкували полум'я на території Міжріченського ландшафтного парку. Вогонь охопив територію площею 40 гектарів. І ще десятки пожеж на Черкащині досі ліквідовують. Лише за останні 3 дні 26 займань сухої трави, сміття та очерету. Трагедія на одному із львівських сміттєзвалищ. Непотребом засипало 3 ромів. 2 вдалося дістати живими, 1 чоловік загинув. Без батька залишилося 14 дітей. Христина Гашенко розповість більше. Місцеві жителі розповідають, трагедія сталася, коли на полігоні тривали роботи. За моєю спиною стоять екскаватори. Один із екскаваторів, я не знаю, який, робив якісь будівельні роботи, там викопав яму. І яма невеликої, скажімо, глибини була до 2 метрів, може трошки більше. Туди, в цю яму, зайшли 3, а можливо і 4 людини, які пробували щось робити. Може, вибирали метал, може, сортували якесь сміття. Під час цієї роботи обвалився ґрунт і присипав всіх 4 людей. Нині ж на місці, де загинув чоловік, жодної ями, лише сліди від техніки. Ми вважаємо, що це сліди від трактора,
Місце злочину знаходиться 50 метрів звідси, от за тим посортованим вже сміттям, яке сортують цигани. Місце злочину в тій хвилині є засипано вирівняним трактором. Про те, що яма все ж була, розповідають самі роми. Кажуть, її вирили ескаватори місцевого підприємства. А роми в тих ямах вирішили позбирати сміття. Трьох. А його вже засипали, на нього саме більше було. А там скала велика була, і вона його прикопчала. Ще метр на звірка впала глина. Після інциденту на сміттєзвалищі не працює жодна техніка. Охоронець полігона говорити з журналістами відмовляється. Не знімайте, вийдіть туди, не знімайте. Ми зараз обідаємо, дайте спокій. Трагедії б не сталося, якби довкола полігона була огорожа. Щоправда, за паперами вона є, кажуть місцеві мешканці. Як можна возити сміття без огорожі, без охорони праці, без всіх? Ви бачите, що тут є? Тут є відведена земельна ділянка. Все, на тому кінець, ні санітарних норм нема. І навіть по охороні праці, як можуть люди під час роботи стояти там? За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок». На даний час встановлюються усі обставини події, призначені експертизи. У міській раді Самбора трагедію на полігоні прокоментувати нам поки що не змогли. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область. Росія заблокувала заяву Радбези ООН щодо Лівії. Запропонований Великою Британією варіант документа містив заклик до сил бунтівного генерала Хафтара припинити наступ на Триполі. Протистояння в Лівії днями переросло у збройний конфлікт. Лівійська національна армія пішла в наступ на столицю країни, де перебуває міжнародно визнаний уряд. У передмісті вже тривають бої. 35 людей загинули. Через загрозу для цивільного населення іноземні компанії евакуюють свій персонал. Також з Лівії вивели миротворців і американських військових, задіяних в охороні дипмісій. Міжнародна спільнота закликає сторони скласти зброю і повернутися за стіл перемовин. У Латвії стартували масштабні військові навчання НАТО «Залізний спис 2019». Маневри проходять на Адаському полігоні. В них беруть участь півтора десятка танків, іспанські леопарди, британські челенджери і польські панцерники ПТ-91. Серед іншого – танкові бойові стрільби. Мета тренувань – відпрацювати взаємодію сумісність збройних сил країн-членів НАТО. Нагадаю, минулого тижня навчання військ НАТО розпочалися і в Чорному морі. У морських маневрах беруть участь військові кораблі з Румунії, Болгарії, Канади, Греції, Нідерландів та Туреччини. А в Естонії тривають найбільші у світі міжнародні навчання з кібербезпеки «Локшилдс». Щорічний вишкіл проводить теж НАТО. Цьогоріч відпрацьовуватимуть дії фахівців із захисту інформаційних систем і критичної інфраструктури. За сценарієм, військові рятуватимуть від хакерських атак на електромережі, системи очищення води і громадської безпеки вигадану державу Берилію. Польські вчителі розпочали безстроковий загальнонаціональний страйк. Освітяни невдоволені низькою зарплатою. Вона наразі становить близько 900 євро, менше, ніж середня зарплата по країні. Профспілки вчителі вимагають підвищити оклад на третину. Натомість уряд пропонує поступово збільшувати зарплати, але за умовою відповідного зростання навантаження. Перемовини уряду з профспілками тривали весь минулий тиждень, однак не дали результату. Вчителі запевняють, не вийдуть на роботу, доки їхніх вимог не виконають. Право на доступне житло чи соціалізм? У Німеччині дискутують, як втримати ціни на оренду квартир, які постійно зростають. Серед пропозицій є й радикальна – відчуження житлового фонду великих концернів, що опікуються нерухомістю. Тетяна Логунова продовжить. Черга біля під'їзду, штурханина на сходах, а до самої квартири запускають невеликими групами. 80 квадратних метрів у престижному районі за 1000 євро на місяць. Доволі вигідна пропозиція, як для Берліна. Щоб винаймати житло, потрібно не лише мати бажання та гроші, а й обійти з десяток конкурентів. Житла, яке можна орендувати за більш-менш прийнятні гроші, мало не тільки в Берліні, але й в інших мегаполісах країни. І пошук квартири більше нагадує змагання на конкурсній основі. Аби претендувати на участь, потрібно зібрати цілий перелік документів. Довести, що добре заробляєш, не маєш поганої кредитної історії і не ризикуєш найближчим часом втратити роботу. Найкращого претендента на квартиру обирає орендодавець.
Знизити ціни на оренду та зробити житло доступнішим вимагають активісти руху за відчуження житлового фонду великих концернів, що займаються нерухомістю. Вони пропонують змусити компанії, у власності яких понад 3000 квартир, продати їх муніципальній владі. Ініціативу відразу підтримали і ліві політичні сили. Мобілізація проти божевільних цін на оренду житла вже набула загальнонаціонального масштабу. І наші акції – це сигнал. Усюди, де орендодавці керуватимуться принципом «головне прибуток, а люди – ніщо», лунатимуть заклики до відчуження майна. Представники керівних партій пропонують інший варіант – більше будувати. За найближчі роки ми повинні збільшити кількість будівництва квартир, щоб люди мали гідне та доступне житло в тих районах, де вони працюють, а їхні діти ходять до школи. І мені дуже шкода, що почалася ця дискусія про відчуження майна. Я можу уявити це як виняток, а не як правило. У власника теж мають бути гарантії. Невдоволені цінами на житло німці прагнуть, щоб їхню пропозицію розглянув Бундестаг. Для цього потрібно, щоб звернення підписали 20 тисяч людей. Тетяна Лугнович, Слав Фролов, новини Німецьке, бюро телеканалу «Інтер». До Лондона лише за гроші. Відсьогодні водіям старих автомобілів та мотоциклів в'їзд у столицю Великої Британії буде платним. І викласти доведеться чималу суму. Скільки саме і чому, розповість Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Відсьогодні майже весь Лондон став простором особливого екологічного контролю. Тут запровадили зону ультранизьких викидів. Її мета – очистити повітря в столиці. Саме шкідливі викиди пов'язують з астмою, серцевими нападами, інсультами та скороченням тривалості життя загалом. Нове впровадження стосується автомобілів, які найбільше забруднюють довкілля. Це машини, випущені до 2006 року, мотоцикли – до 2007-го, дизельний транспорт – до 2015-го. Ми повідомляємо водіїв, якщо ваш транспорт забруднює повітря, вам доведеться платити значно більше, щоб користуватися ним і надалі. Реальність убивча, рівень забруднення лондонського повітря перевищує всі норми. Тож або коріться жорстким стандартам викидів, або платіть. Платити доведеться немало – 12,5 фунтів і в будні, і у вихідні. Це на додачу до збору проти заторів, який діє в середмісті Лондона і становить 11,5 фунтів у будні. Тобто один день їзди в столиці може обійтися у 24 фунти, а це понад 800 гривень. Результат від втілення змін чекають вже за 2 роки, сподіваються знизити рівень токсичних викидів майже наполовину, а тоді планують розширити зону ще більше. Наразі Лондон – абсолютний лідер щодо обмеження руху транспорту в столиці, а в усьому світі немає відповідника зоні ультранизьких викидів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». В Україні до 1 листопада у столичному метро повністю зникнуть жетони. За інформацією прес-служби Київського метрополітену, після 31 жовтня оплатити проїзд підземкою можна буде лише карткою киянина, банківською карткою, електронним квитком або проїзним. Підкоряти вершини майже у 80. Юрій Василенко, багаторазовий чемпіон України зі скелелазіння серед ветеранів, доводить, що вік не завада на шляху до перемог. Як у поважному віці не лише тримати форму, а й брати висоту? Анастасія Старовойт розпитала спортсмена. У свої майже 80 Юрій Василенко – знаний скелелаз. Останні років 10 – перший і на чемпіонатах, і на Кубкові України зі скелелазіння серед ветеранів. Розповідає, у молоді роки брати висоту було складно, програв перші ж змагання. І було таке правило – 3 точки опори. Тобто, щоб тільки однією рукою чи ногою можна було руку чи ногу переставляти, а 3 мали триматися, щоб нікуди не впав. І оце я так ретельно стежив за всіма 3 точками, що я прийшов останній на цих змаганнях. Однак улюблену справу Юрій Васильович не закинув, а ще паралельно займався кібернетикою. Об'єктом у мене був «Союз-15» – літальний космічний літальний апарат, який тоді збиралося запустити на Марс. А я мав розробити систему, автоматичну систему посадки цього «Союзу» з найбільшою точністю. Ну, я розробив таку систему, були схвальні відгуки.
Та майже усе життя Василенка манив не космічний простір, а скелі. За його плечима маршрути різної складності. Були і серйозні травми. Пригадує, у 99-му після великої перерви гори зустріли його непривітно. Я поїхав до Криму, я там так багато сил витратив, а на завтра у мене відірвалася сітківка на лівому оці. Прийшлося оперувати, і око не бачило зовсім нічого. Та і це не підкосило спортсмена. Разом з друзями він і сьогодні бере першість у різних змаганнях. Ми завжди в місті рядом. На соревнованиях ми завжди підказуємо друг другу, як краще проходити дистанцію, ну, по здоров'ю, як готуватися к соревнованиям. Я люблю ці скали, я живу цим. Я навіть не представляю, як я можу зупинитися і не лазити. Черговий чемпіонат України серед ветеранів-альпіністів і черговий клас від Василенка. А після змагань – відпочинок і наука. Юрій Васильович працює над моделлю динаміки економіки України, якої, каже, досі не було. Анастасія Старовойць, Сергій Місоєдов. Новини, телеканал «Інтер». У смілянських школах стартував спортивний сезон. Його цьогорічною родзинкою стало новеньке міні-футбольне поле зі штучним покриттям. Майже два роки місцеві школярі чекали на його відкриття і ось нарешті зіграли там перший матч. Нагородами та подяками школярі відкривають весняно-літній спортивний сезон у місті Сміла. Щойно на вулиці потеплішало, у всіх місцевих дворах розгорнулися футбольні баталії. Зазвичай діти ганяли м'яча просто на асфальті, розповідає вчитель фізкультури. Тепер у їхніх школах з'явилося справжнє футбольне поле. Єдине в місті. І зараз у нас є можливість подивитися на поле, воно є більш цікавим, менш травмоопасним, тому діти різного віку можуть грати, не боятися за своє здоров'я, життя. На новеньке поле в Смілі чекали майже два роки. Ще 2017-го на будівництво держава перерахувала майже 2 мільйони гривень. Але з роботами підрядник не квапився. Закінчили лише зараз. У день відкриття юні футболісти зіграли товариський матч між шкільними командами. З виділенням коштів на це футбольне поле допоміг Сергій Рудик. Нині на рахунку нардепа вже 5 таких майданчиків у Смілянському та Кам'янському районах. Точно таке саме поле, дасть Бог, ми будемо відкривати до Дня міста на території ліцею «Лідер». Буде буквально за кілька місяців волейбольно-баскетбольний майданчик на території «Юності». Ми плануємо велику реконструкцію стадіону «Юність». І ще 10 спортивних і 3 дитячих майданчика. Ці плани, сподівається народний депутат, вдасться втілити в життя вже до кінця цього року. Єгор Махов, Ігор Овсієнко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Вибаглива нью-йоркська публіка у захваті. У місцевій філармонії грають твори юних композиторів. Талантам лише по 11, проте їхню музику вже виконує один із найбільших оркестрів світу. Про маленьких американських Моцартів – далі в сюжеті. Сотні відвідувачів одного з найбільших культурних комплексів у світі – Лінкольн-центру – захоплено аплодують. Щойно завершився виступ відомого філармонічного оркестру Нью-Йорка. Зазвичай він виконує твори Моцарта та Баха. Та цього разу тут лунали композиції 11-річних дітлахів. Палома Чески навчається у 5-му класі. У вільний час пише пісні. Однак не поп-композиції, а академічні арії та симфонічні поеми. На створення тексту та партитури для понад сотні членів оркестру юній композиторці достатньо лише місяця. Якщо до вас підходять з пропозицією написати музику для оркестру, бодай навіть за місяць, невже ви відмовитесь? Від такого можна просто знепритомніти. Це неймовірні відчуття. А цього хлопчика звати Мак. Він зараз у 6-му класі і віртуозно грає на скрипці та фортепіано. А ще створює власні світи. Його симфонічна поема «Ощіантрос» розповідає про уявний світ, у якому люди можуть творити дива. Коли мені на думку спадає щось незвичне, я одразу це записую. Я завжди все записую, адже одного дня якась із цих ідей може стати новим музичним твором, а отже і новим світом. Тож головне в написанні музики – писати музику. Ці двоє талановитих дітлахів – одні з учасників нью-йоркської програми «Маленький композитор». З 1995 року вчителі позашкільного класу з музики розкривають таланти сотень маленьких музик.
Кожна дитина в цій кімнаті вже написала 3 чи 4 музичні твори сама, без стороннього втручання. Вчителі лише дають уроки, показують, як правильно грати на інструментах, наприклад, як правильно дути у валторну і чим ця техніка відрізняється від гри на флейті. Однак далі все в руках малечі. Кожна нота їхніх творів написана ними самими. Програма «Маленький композитор» охоплює не тільки дітлахів Нью-Йорка. Такі студії працюють і в інших містах США, Європи, Азії та Південної Америки. Її автори стверджують, талант не повинен мати жодних меж. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». У Франції стартував міжнародний фестиваль повітряних зміїв. Уже в 33-тє команди з різних країн зібралися на пляжі містечка Берк-Сюр-Мер. Чого тільки не побачиш у місцевому небі. Одні змії приголомшують красою, інші дивують розмірами. До речі, цьогоріч учасники планують встановити світовий рекорд. До запуску готують повітряного гіганта завбільшки 150 на 40 метрів. І на цю годину у мене все. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць о 20-й, тож не пропустіть. А я прощаюся до завтра. Гарного вечора.